Це урок англійської у 4-му В-класі. Однак перемогти у міжнародному конкурсі в Кембриджі кропивницькій вчительці допомогли їй цьогорічні випускники. Разом із учителем вони придумали ось такий постер, на якому зобразили автобус і зупинки. Ідея з автобусом взагалі було дуже багато ідей, але от якось автобусом прийшла сама. Я посадила дітей у ряди, ми сказали, давайте зробимо якісь зупиночки. Кожен буде виходити на певні зупиночки і говорити, навіщо їм була потрібна англійська мова. Спочатку якось не пішло, тоді так було весело, ми так насміялися. Ну і потім сказали, давайте це намалюємо. Ну давайте. Намалювали постер без слів. Ми причепили кожну фотографію і потім мотивували, кожен намалював малюнок, а ми вгадували, що він нам хотів сказати. У конкурсі приймали участь 120 вчителів англійської мови з усього світу, розповідає Олеся Гудименко. Після двох змагань мотиваційний плакат з України визнали кращим. У Кембриджському інституті є такий філіал, який називається Bell School. Щорічно він проводить конкурс на кращого вчителя року. Цього року був мотиваційний вчитель. Я зі своїми учнями створила мотиваційний плакат, навіщо їм буде потрібна англійська мова в майбутньому. І таким чином нам вдалося спочатку війти в п'ятірку найкращих, а потім ми зайняли перше місце в світі. Приз за перемогу у міжнародному конкурсі – безкоштовне двотижневе стажування у Кембриджі. Зазвичай таке навчання коштує в середньому 250 тисяч гривень. Для себе Олеся обрала курс покращення англійської мови. Перебувала там два тижні. Кембриджський інститут оплатив абсолютно все – проліт, харчування і курси. Курси ви вибираєте самі, дуже багато курсів. Вибираєте те, що вам цікаво. У мене в групі були Польща, Італія, Іспанія, Португалія. Два тижні в Кембриджі – незабутній досвід для кропивницької вчительки. Вона стала третьою українкою, хто за час існування конкурсу зміг тут вдосконалювати свою професійну кваліфікацію. Я думаю, що мрія кожного вчителя побувати в Кембриджі, саме в Кембриджському інституті, а ще й навчатися там – це взагалі фантастика. Тому я вдосконало сподіваюся на це свої знання і зараз готова ділитися зі своїми учнями. Три роки тому Кембриджський університет і Кропивницька школа підписали меморандум про співпрацю. І відтоді тут почали викладати іноземну за кембриджською методикою та підручниками. Пані Олеся – одна із перших, хто впроваджував нові підходи до вивчення англійської. Ми здавали в цьому році екзамен з моїми дітьми, які зараз тут присутні. І в нас є два найкращі сертифікати. Це ідеально. Взагалі без єдиної помилки. Я пишаюся своїми дітьми, всього було 3-2, це були мої діти. І всі інші теж здали дуже успішно. Під час уроку пані Олеся використовує сучасні методики та технології вивчення іноземної мови. Застосовує нестандартні підходи, урізноманітнює завдання, аби школярі не нудьгували на уроках. Для молодших учнів здебільшого це ігрова форма. Моїм улюбленим прислів'ям є «хочеться смакувати суфле науки, аніж гризти її граніт», тому намагаюся зробити свої уроки максимально цікавими, для того, щоб якось заохотити дітей, для того, щоб їм було цікаво. І якщо це цікаво, це завжди спонукає на щось більше. Наступного року Олеся Гудименко теж планує взяти участь у міжнародному престижному конкурсі English Cambridge Schools. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «Погляд».